ході санкціонованого обшуку працівниками зонального сектору кримінальної поліції міста Заставна було виявлено та вилучено тисячі наркомісних рослин, близько 20 кг наркотичної речовини у висушеному стані, а також предмети з ознаками вогнепальної зброї військового зразка та боєприпаси до неї. Цінами чорного ринку вартість такого врожаю сягає більше 2 мільйонів гривень. 4 вересня в ході проведення оперативно-профілактичної операції оперативні співробітники сектору кримінальної поліції міста Заставна на присадибній ділянці одного з домогосподарств у селі Митків виявили масове насадження конопель. Кореспондентами Буковина Онлайн, які прибули на місце, було зафіксовано, що під час обшуку на підставі рішення суду працівники поліції вилучили тисячі рослин з характерним запахом коноплі, подріблену речовину зеленого кольору, схожу на марихуану, елітне насіння конопель, вогнепальну зброю та боєприпаси. З'ясувалося, що власником незаконного врожаю є мешканець села Митків, у будинку якого знаходилась, ймовірно, вогнепальна зброя. Все виявлене працівники поліції вилучили та направили на експертне дослідження. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за ознаками складу кримінальних правопорушень, передбачених трьома статтями. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Тривають слідчі дії. Олександр Панзига, Ярослав Шендеровський та Ольга Шендеровська з місця події спеціально для ГО «Унія» та інформаційного ресурсу «Буковина Онлайн».